Одним словом собі захотів туди, через душ пройшов. Ну, взагалі, щось дуже цікаве, навіть туалет є.
почнемо з двох моментів. Перший момент – це ніколи не робіть грубку на другому поверсі. Якщо ви надумаєте робити грубку на другому поверсі, то ми до вас не приїдемо. Ви не наші клієнти, так що цю ідею покиньте, то є погана ідея. Чому? Зараз я покажу. Другий момент – це ми поставили грубку на підлогу. І майстри, які мають стаж там 40-50 років, у нас зараз засміють і скажуть, що не добре і що дуже зле. Але зараз ми покажемо, як ставити грубку на дерев'яну підлогу без жодних проблем, щоб було все чікі-пукі. Одним словом, давайте покажу перше ту підлогу, а потім покажу, чому не можна робити грубку на другому поверсі. Маємо кімнату. І на підлозі в нас є паркетна дошка. Тобто не дошка, під якою пустота, а паркетна дошка, яка стоїть на цементній стяжці. І що ми робимо? Для того, щоб у нас був ось цей стик, де карніз стає на підлогу, щоб він був ось такий суперкультурний, супергарний. Виглядає так, ніби ми зараз стоїмо цим цокольним рядом на самій підлозі. Насправді все не так. Ми виміряли наш розмір по цоколю і відрізали на пів сантиметра менше з кожного боку. Відповідно, маємо, ось тут нас видно, що основна частина цоколю у нас стоїть на ось цьому, яке ми не забирали, тому що тут паркетна дошка, чи може це паркет, який має 2 см товщини, дуже твердезний, ну такий, знаєте, як бетон. І воно стоїть на стяжці, тобто ніякого просідання абсолютно не буде. Тому ми це залишили, щоб тут не було ніякої ями, і щоб потім оцією цеглою не мучити себе, і щоб вийшло так, як зараз вийшло, гарно, культурно. І відповідно у нас основна частина цоколю стоїть на цій дошці, а пів сантиметра виходить на ось цю дошку. І відповідно ми вже маємо такий відразу культурний перехід з цоколя на підлогу. Вже тут вам не треба нічого додумувати, ніякі там, тобто чимось заробляти. Маємо вже готовий перехід і виглядає, ніби воно собі стоїть так на підлозі. Ось такий цікавий момент. Наступний момент ще більш цікавий. Найцікавіший за наших, якщо не помиляюсь, 7 років роботи. Цей момент найцікавіший, а саме розміщення цієї грубки і розміщення місця, де ми підрізаємо кахель. Ті, хто за нами слідкують, бачать, як ми підрізаємо кахель. І я не раз говорив, що місце, де ти підрізаєш кахель, і місце, де грубка, це дуже важливо. Тому що чим ближче оце місце одне від одного, тим краще для нас однозначно. Ну, напевно, тільки для нас, тому що людина, в якої ми робимо грубку, жодна не відчуває цього. Але якщо це місце близько, тобі не треба далеко ходити. А як ви бачили, кожну кахелину ми підрізаємо, ну буває, треба там 5 раз, 6, 10. Тобто ми її підрізаємо дуже багато раз. І такий нюанс, що кахелина – це не конструктор. Виробники кахелю заявляють, що кахель – це є конструктор, і з кахелю можна робити будь-що. Правильно, з кахелю можна робити будь-що, але це не є конструктор Лего, який можна просто поскладати, не чіпаючи зовсім. Тобто кожен бік кахелини треба підрізати. І в цьому випадку у нас практично критична ситуація, тому що ми дуже далеко від столика, де підрізаємо кахель. Зараз ми спеціально порахуємо кроки і побачите, який шлях проходить кахелина і який шлях проходить Діма, підрізаючи кахель, який шлях проходимо взагалі всі ми, носячи цеглу. Ну, тобто всі ми, це я і Діма, носячи цеглу, всі розчини і тому подібне. Давайте пройдемо цей такий наш шлях. Повторюю, це найдовша відстань за всі роки роботи. Попередній, одного разу у нас була приблизна відстань, але вона була, навіть не то, що приблизно, вона була, напевно, наполовину коротша. Давайте менше слів, пройдемося цим таким шляхом. Отож, як виглядає вся ця послідовність? Кахель у нас завжди стоїть біля самої грубки, ми зносимо його на кубку, зараз його тут поки що небагато, але він постійно тут. Тобто нам треба взяти кахелину, яка ще абсолютно така заводська, без ніяких зрізів, без нічого.
Потім нам треба її приміряти. Ось так плюс-мінус ми її приміряли. Бачимо, що цей кут нам тут підійде. Тоді з цим кутом ми йдемо до нашого столика. Давай, Діма, йдемо. Я буду ззаду тебе. Рахуй кроки. Діма порахує кроки і потім скаже. От маємо перша наша така перепона, це є сходи. Сходи вниз. І ще такі закрутаси. Потім маємо невеличкий такий коридорчик. Проходимо кухню. Виходимо на терасу. Тут може зараз трошки бути вітер, так що вибачайте за шум. Кахель, який ми ще не встигли поносити наверх, його треба весь туди поносити. Ще одні сходи. І ось тут маємо наш столик. В кращому випадку це може бути... Скільки я в кращому випадку може бути походів? 3? За 3 можу дати? Мінімум 3. Мінімум. В кращому випадку може бути 3, максимум може бути зверх, напевно, 10. Буває, що типу ходиш і не можеш той кахель нормально підігнати. Ось такий шлях у цей бік, ну і відповідно той самий шлях в інший бік. Відповідно, глина і цегла ще далі. Ось там маємо нашу глину, там маємо нашу цеглу, яку ми сьогодні маємо ще оцю цеглу всю перенести теж наверх. І є ще такий взагалі варіант. Взагалі скільки кроків? 57 сюди. 57 кроків. А туди то ще... Так, але є ще, я кажу, що швидше за все завтра столик буде там, тому що на цілий тиждень передає дощ. І ми оцей столик будемо тут під накриття, тут де стоїть цегла. Тобто це ще мінімум скільки там, 65 кроків буде. Це в один бік, тобто 130 кроків один раз пройти з кахелину. Ще покажи до гаражу кілька, до кафелю. У нас ще кахель, де ми зранку кахель, ми його зранку возили, то взагалі за хатою ще є гараж. Я навіть не хочу йти, бо то там кроків, напевно, 150. Ось така цього разу у нас цікава історія. Ну, якщо ми вже зійшли, ми вже з кахелем, отак, щоб ви розуміли, що таке, як треба збиратись. Бачите, це все. Це кахелина взагалі, яка ось прийшла з заводу. Тобто вона ось так виглядає з цими запливами глазурі оцієї з кожного боку. Погляньте, які тут красиві запливчики. Взагалі шикарні просто. Ну, з кожного боку вона має такі напливи. І мало того, що треба зібрати з грубшого ось цей наплив, потім треба ще калібрувати кожну кахелину, тому що кожна кахелина, вона по розміру різна. Наприклад, ось наш кут. Тут є пряма кахелина, буває, що різниця може бути до пів сантиметра. Тут плюс-мінус вони одинакові, але кахелина вже підчищена, а кут ще не підчищений. Тобто, якщо ми підчистимо цей кут, то ця кахелина вже не підійде. Одним словом, історія така, знаєте, довга і цікава. Вона насправді виглядає, що вони всі одинакові, але насправді це не так, і це на усіх заводах, тобто без винятку. Нема ідеально рівного кахеля. Все виглядало ніби якась така не дуже оптимістична нота. Насправді немає біди, ми вчора теж думали, що ми вже, напевно, будемо їхати додому. Думали, що ми цей об'єкт не будемо робити, тому далеко ходити 100 з чимось кроків, як не як. Потім так подумали, що хтось колись піраміди будував, навіть не мав болгарки. Та я думаю, у нас 2 болгарки, ще одна є поламана. Думаю, то що ми не зробимо групку, та й вирішили, що все ж таки зробимо. Так що ми працюємо повним ходом, а ви повним ходом уподобайки кладіть, бо нам було легше робити, і ще можете повним ходом коментарі писати. Ви і так собі тако сидите легонько. Так що коментар не помішає нікому.
працюємо, а потім, коли щось трохи зробимо, то вже покажемо, бо поки що нема що показувати. Вже 4 година, а ще навіть нема нашого цокольного ряду. Такі справи.
Наша грубка так суттєво вже підросла, і якраз саме час розказати про її характеристики, показати, що всередині. Отож, такі основні характеристики – це є розмір нашої грубки, є 4 кахілини на 2,5. Наш кахіль має 24 см, відповідно при таких розмірах вона має 96 см на 60 см. І саме такий розмір по основі і висота має 8 рядів плюс цоколь і карніз, у нас є 2,20. І саме такий розмір ідеально підходить для кімнати, яка має приблизно до 40 квадратних метрів. І саме ось ця кімната, вона має рівно 40 квадратних метрів. Тобто ідеальний варіант для такої кімнати. Наступне. Дехто називає грубку в таких розмірах півторачка. Це така стара радянська назва. Ми все ж таки називаємо її така невеличка камінопіч, хоча вона і не з великими дверцятами, а з такими пічними спаринами. Все рівно ми називаємо її камінопіч. Всередині надійні такі суперові канали, які перевірені часом, перевірені особисто мною, тому що у мене вдома практично ідентичні канали. Єдине, що більша дверка і ширша грубка. Але за рахунок того, що тут маленька дверка, грубка звужена, відповідно, якраз всередині у нас все супер класно виходить, що я вам зараз і покажу. Маємо таку систему всередині. Вона має назву ковпакова, але я би її, знаєте, якось переназвав на, можна сказати, таку п'ятиканальну, тому що, якщо чесно, не бачу десь тут ковпака, а п'ятиканальна, але така нестандартна, тому що стандартних 5 каналів – це коли рух газів йде з першого в другий і так поступово до п'ятого. В нашому випадку наша грубка просто, її можна так, знаєте, переділити, тобто і права і ліва сторона, вони повністю віддзеркалені. Посередині у нас камера згорання. Ось тут під цим мішечком маємо рушта. Мішечком накрили для того, щоб не замастити ті рушта. І з двох боків маємо ідентичні канали. Це є 2 опускні і 2 підйомні. Опускні і підйомні канали, їхній низ ми не давали в самий низ, ми їх порівняли рівно з ось цими руштами, тобто з низом камери згорання. І відповідно внизу є 2 переходи, тобто ось тут і ось тут. Перехід висотою на 2 цеглини. Тобто це у нас зараз 3-й ряд загальний, відповідно ось цим 3-м рядом ми вже розділили, тобто сформували підйомний, опускний, бо до цього це був один канал. І ось зараз на 3-му ряді маємо такий вигляд. Також маємо внизу отих опускних маємо прочисні отвори. Ось так вони виглядають. Це вже отвір з заглушкою, а це отвір без заглушки, тому що у нас по заглушках якийсь вийшов такий провтик, і ми ще не маємо заглушок, тобто ми потім закриємо. Ось так воно виглядає. Потім, коли з роками наша грубка буде забруднена, ми просто забираємо цю заглушку і маємо з двох боків суперовий доступ до низу наших каналів. Також можна зауважити, що ми не робили наші улюблені прогарчики. Як правило, ми починаємо їх робити з другого ряду. Це є прогарчик, це є такий отвір висотою на цеглу, шириною 3 см. В даному випадку ми їх не робили, тому що ось тут, де у нас оці заглушки, не захищена цеглою така частина кахелю, і якщо б тут був прогар, була б велика ймовірність того, що там може бути перегрів і може лопнути кахель. Тобто прогарчики ми вже будемо робити дещо вище. Попередньо ми виміряли, де наш димохід, ось на цій висоті. У нас буде вихід з грубки в димохід, потім ми проб'ємо отвір. І відповідно, виходячи з цього, можна зрозуміти, що ось такий вигляд всередині, вигляд наших каналів буде практично аж під димохід. Тобто, отут у нас буде подвійне перекриття, і отак воно буде і нічого не буде змінюватись, аж до самого перекриття.
Дуже важлива порада. Порада і настанова, особливо для молодих людей, які починають працювати в пічництві. Тому що, як правило, старших дуже важко чогось навчити, дуже важко переперти, тому що вони, знаєте, такі мають свою думку, і їхня біда полягає в тому, що вони абсолютно не хочуть вчитися. А от молоді, як правило, це все сприймають, і якщо ви цю пораду, яку я вам зараз розкажу, використаєте у своїй праці, це вам однозначно поможе, це підніме вас, звичайно, на щебель вище. Ця порада – це є чистота. Чистота у всьому. Тобто, якщо ви думаєте, що цього ніхто не бачить, тобто з людей, замовників, от ви прийшли на роботу і ніхто не бачить, не слідкує за тим, чи ви чисто працюєте, ви дуже помиляєтесь. Насправді це можуть вам не сказати, але насправді це всі бачать. Тому повірте, якщо у вас буде порядок всюди, тобто у вас мають бути зони. Наприклад, тут у нас є кімната, у нас кімната розбита на зони. Ми маємо зону, де ми підшуровуємо кахель, маємо зону, де ми маємо цеглу і постійно прибираємо. Тобто, якщо ви навчитесь це робити, навіть якщо ви не будете ідеально робити ще оці шви і працювати з самою грубкою, все рівно, коли вже буде чистота у приміщенні, буде чистота у вашій голові, як не дивно. Відповідно, ви постійно захочете це все удосконалювати. І оті шви, вони будуть ставати чим раз тим краще. Всередині також буде ставати чим раз тим краще. Не думайте, що якщо всередині цього ніхто не побачить, там можна шмаркати, ляпати глиною і тому подібне. Робіть це не для когось, робіть це для себе, для того, щоб ви закінчили грубку, щоб ви собі спокійно жили, спокійно спали і знали, що там у вас все чистенько, гарненько. І так само все, що вас оточує, воно однозначно впливає. Зрозумійте, що робота пічника – це не є оті радянські канони, радянські якісь стандарти і радянські шаблони. Це все міф, який нам навіяли. Пічник – це не є якийсь піячок, це не є якийсь нехлюя, це повинні бути молоді, красиві, розумні, здорові люди. Тому оцю культуру пічництва її треба піднімати. Тобто це не є робота, якогось нижчого класу. Це є робота професійна, і тому оця порада допоможе вам і допоможе в загальному всьому пічництву, щоб воно посіло своє місце, те, яке воно мало 100 років тому, за часів там Австрії, і те, яке воно має зараз, але за кордоном. За кордоном, щоб ви розуміли, пічник – це є, знаєте, такий чуть не будівельний бог. Тобто, тому я хочу, щоб це саме у нас було в Україні. Тому запам'ятайте, чистота всюди. Підсумовуючи мої слова, ще давайте покажу так, знаєте, на практиці. От маємо місце, де ми підшуровуємо кахель. Постійно найбільше пилюки, але ми постійно це все пилососимо. Купіть собі пилосос. Пилосос невеличкий, він є дуже дешевий, він коштує там 1500 гривень, можливо 2000, можливо там якийсь Bosch коштує 3000, але це не є гроші для такої роботи. І підтримуйте чистоту. Подивіться, у нас зараз обід, півдня ми вже працюємо, подивіться, бачите? Під ногами немає ніяких цеглин, їх не треба переступати, їх не треба за них шпортатися і тому подібне. Погляньте на стіни. Ми не заліплюємо їх ніякими плівками. Бачите, є чисті стіни, там немає жодної краплини глини. Кахель постійно прибирайте оцим пилососом, навіть у нас є щіточка, і постійно поступово собі протирайте вже, робіть на чисто. Не треба, щоб тут було глини більше, як кахелю. Протерли, зробили ряд, протерли. От бачите, тут ми вже, в нас тут от спереді краще видно, тут 3 ряди в нас вже протерто, а тут ще є невеличка пилюка. І навіть враховуючи те, що він ще не протертий, він не є з глиною, тому подібне. Ось так. Всередині також, як я казав, не думайте, що того не видно і треба тут робити якесь, знаєте, пекло. Чистенько, робіть чистенько. Навіть, от бачите, поставив внизу мішок, щоб там не обмастити глину. І бачите, як він нас виручає, там впала глина, але вона впала вже на мішок, а не на цеглину. Потім заберемо мішок і все буде чистенько, гарненько і буде тішити
ваше око. Ось така справа. Також по цеглах, окремо кахель. Він не розкиданий, цегла, вона не розкидана на купці. Ну і, звичайно, інструмент. Ось така справа. Діма, все добре сказав? Супер. Поговоримо про шубера. Давайте покажу, які ми шубера використовуємо. Перше, це буде шубер, який може бути, тобто він може бути, а може не бути. Все залежить від того, яка у вас конструкція. Тобто це є шубер прямої тяги. Використовується він у тих випадках, якщо ви маєте якісь сумніви до тяги в димоході, відповідно ми ставимо його в тому місці, де при відкриванні буде пряма тяга з камери згорання прямо в димохід. Тим самим ми, коли ми розпалюємо нашу холодну піч, ми його відсуваємо, прогріваємо хвилин 10-15 димохід, потім ми його закриваємо і відповідно вже наші гарячі гази йдуть по каналах і нагрівають повністю нашу грубку. Повторюю, використовується тільки тоді, коли є сумніви до тяги самого димоходу. В нашому випадку ці сумніви є, тому ми його використовуємо. Використовуємо шубер фінської фірми СВТ. Ось такий він. Конструкція – це звичайний ось такий чавунний блін, металічна шпилька, чавунне таке закінчення і чавунна рамочка. Вибір дуже великий, є різні конфігурації і різні розміри. В даному випадку у нас такий найменший 17х17, його нам більше як достатньо. Якщо попередній шубер ми використовуємо при потребі, то основний шубер це є основа, тобто його потрібно, тобто він мусить бути завжди. Цим самим шубером ми з'єднуємо нашу, в даному випадку, отаку камінопіч з димоходом. Якщо димохід у нас в стіні, між нашою печею і димоходом є певна відстань. Цією відстанню ми якраз, цим шубером ми якраз з'єднуємо нашу пічку з димоходом. Тобто ось так він виглядає. Це є польський шубер фірми Darfo. Ось
Так виглядає наш шубер. Я вам скажу чесно, я захоплююсь фірмою Darko, не тільки їхніми шуберами, взагалі їхньою продукцією. Це є різні коліна, різні димохідні труби, різні вентиляційні системи і тому подібне. Мене дуже тішить якість цього всього. Воно, по-перше, якісна фарба. Ми тестували фарбу і якісні всі елементи. Вони якісні, такі, знаєте, культурні. Тобто ти бачиш, що кожна гайочка, кожен болтик, кожен елемент, він продуманий до найменших, знаєте, дрібниць. Воно дійсно підкуповує, тобто приємно працювати якісним матеріалом. Сама конструкція ось цього шуберу, ось це маємо ось така труба. Всередині є заслонка, яка не повністю, тобто вона є по техніці безпеки, маємо тут такий проріз. Працює воно елементарно, тобто закритий вигляд, і повертаємо, це є відкритий вигляд. Чи є аналоги українського виробника? Є аналоги. Цього, якщо чесно, не бачив дросельного. Є звичайні такі, я називаю їх, зроблені на коліні, квадратні, з простої бляшки, з таким висувним механізмом. Відповідно, ці теж щось таке подібне є. Чи вартує зекономити на тих, тобто взяти українські? Скажу чесно, не вартує. Чесно, хоча різниця в ціні досить тобто суттєва, я не рекомендую вам економити на таких речах. Якщо ще з цим чавунним можливо, то оцей шубер, тобто якщо взяти, не треба бути експертом, взяти оцей і взяти наш, зроблений на коліні, різницю побачить будь-хто, не треба бути спеціалістом, не треба бути майстром. Ось така справа. Також можна наголосити, що є, звичайно, що є різні діаметри. У нашому випадку це 150-й діаметр, і нам його більше достатньо для даної грубки. Цей шубер ми відкладаємо, тому що монтувати ми будемо його у першому перекриттю. А до цього якраз прийшов час, і монтувати оцей шубер, це, знаєте, таке естетичне задоволення. Попередньо ми визначили, де димохід, пробили отвір, встановили ось таку декоративну розетку, яка приховала наші всі гріхи, тому що коли ми пробивали отвір, звичайно, що вибити його ідеально рівно неможливо. Потім зсередини ми це все заробили глиною, і потім найприємніший момент – це просто засунути наш шубер, скільки нам треба, в даному випадку щось плюс-мінус цього, зараз ще може будемо відрегульовувати. І відповідно маємо доступ до цієї дросельної заслонки, якою ми відкриваємо і закриваємо наш шубер. Потім, коли ми це підмуруємо, ми покажемо, як воно виглядає збоку. Ось така картина, на мою думку, супер естетично виглядає, супер культурно. Ми вже його повністю відрегулювали, робимо дещо невеличкий такий нахил вниз, тобто щоб він не був рівно, тому що дим це любить, коли є у нас нахил вниз, він буквально дуже-дуже невеличкий, там буквально, внизу бачимо, там може 4 мм нахилу. Більший нахил нам фізично не дає зробити ця резета, більшого нам і не треба. Відповідно, у цю ручку, коли ми монтуємо шубер, треба зауважити, щоб ми ручку відкрили і щоб вона от була, тут ще мала теж таке, знаєте, зазор. Бо якщо ми, наприклад, забудемо про це, змонтуємо його у такому вигляді, засунемо задалеко, відповідно замуруємо, і потім може бути таке, що ви будете відкривати, а ручка вже буде упиратись у цю розету. Тому монтувати його треба у відкритому вигляді.
Одне з найчастіших запитань – це як зробити перекриття нашої грубки. Нам потрібно зрозуміти, що буває, відповідно від конструкції, буває декілька перекриттів. Однозначно, мінімально це може бути одне. Тобто, якщо у нас якась дуже проста конструкція, тобто тоді нам треба перекрити тільки закінчення. Ми закінчили робити нашу грубку і перекриваємо самий верх. Але бувають і конструкції, де може бути два перекриття, як в даному випадку, але є навіть і конструкції, що може бути і три перекриття. Це, як правило, залежить від димоходу, тому що якщо якесь нестандартне розміщення димоходу, відповідно, може бути і три перекриття. У даному випадку у нас два перекриття, і зараз я покажу, як ми перекриваємо нашу топку, тобто перше перекриття. І в загальному нам потрібно розуміти, що навіть якщо у нас одне перекриття, тобто завжди перше перекриття, воно повинно перекриватись без жодного металу, тому що метал боїться прямого вогню, і якщо буде перше перекриття зроблене за допомогою якихось металічних кутників або полосок, рано чи пізно цей кутник перегорить або його покрутить, і там може бути деформація тієї цегли, і він може десь виперти у кахель, може потиснути на кахель. Тобто буває дуже багато різних нюансів. Тому пам'ятаємо, перше перекриття, де є контакт з прямим вогнем, у нас буде завжди без металу. Всі наступні, якщо там у вас друге або третє ще є, воно можна сміло використовувати вже тоді метал, тому що метал не боїться тепла, метал боїться прямого вогню. Також можна сказати про кількість шарів цегли. Тобто, якщо у нас якась дуже велика конструкція і велика камера згорання, то буває, що оцих шарів цегли може бути 3, якщо ж дуже велика, можливо навіть і 4. У нас конструкція досить невеличка, тому в нашому випадку ми маємо змогу перекрити нашу камеру згорання тільки 2 рядами цегли. Тобто 2 ряди цегли на ребро і наше перекриття буде готове. Отож, перед тим, як ми перейдемо до нашого перекриття, давайте я розкажу, що у нас вийшло всередині по наших рядах цегли, по наших каналах. Я завжди наголошую, що це все індивідуально і це не треба брати так, як за якийсь зразок, за якийсь шаблон, тому що оця висота цих цеглин, кількість рядів залежить від багатьох факторів. Це як від самих дверцят, від димоходу і ще там є різні нюанси, але розглянемо саме цей випадок. Отож, у нас до цього перекриття пішло 10 рядів цегли на ребро. Давайте пройдемося по кожному, щоб було максимально зрозуміло. Отож, перший ряд у нас йде П-подібно, тому що спереді є дверцята. Другий ряд ідентичний П-подібно. Третій ряд у нас вже йде по колу, тому що ми вже перекриваємо над дверцятами. Четвертий ряд ідентичний третьому. П'ятий ряд ідентичний четвертому, але тільки зроблено 2 прогарчики у опускні канали. Прогарчики — це у нас є такі типу отвори, висота цеглина, ширина 3 см. Це у нас був 5-й ряд. 6-й ряд у нас йде по колу без прогарчиків. 7-й ряд у нас ідентичний 5-му, тобто також по колу, але з прогарчиками. 8-й ряд у нас повністю по колу, і на 8-му ряді ми робимо хайло. Хайло — це перехід з камери згорання у опускні канали. Тобто маємо 2 ідентичних хайла. 9-й ряд, тобто це вже також хайло. І ось це 10-й ряд, маємо ось таку ситуацію. Тобто маємо 2 переходи, висота цього хайла 2 цеглини на ребро. Також отут у нас це є підйомні канали. І ось цими цеглами ми так вже з цього 9-го ряда дещо сходили, для того, щоб було легше це все перекрити. Зараз наше завдання – це перекрити, залишити тут шубер прямої тяги і 2 підйомних канали. Тож перейдемо до нашого перекриття. До перекриття у нас вся цегла йде на ребро. Перекриття ми вже робимо цеглою ось так лежа. Насправді це все дуже просто, дуже зрозуміло, як це зробити без металу. Ми просто робимо цеглу методом випускання. Тобто зараз у нас піде цегла ось так, перший ряд, тобто по колу, всюди, де це потрібно, де це можна. Тобто ми випускаємо ось так, тільки оцю частину.
А вже наступним рядом ми будемо випускати ось так. Важливий нюанс, що коли ви випускаєте цеглу, вона повинна бути випущена не більше як пів цегли. Тобто ось так ще допустимо, але якщо є десь місце, де треба ось так, це вже недопустимо. Тобто більше як пів цегли не може бути. Тобто, тільки пів цегли. І таким чином ми таким методом випуску перекриємо нашу камеру згорання. Відповідно, це у нас буде перше перекриття. Не потрібно брати це за шаблон. Тобто ось ця ситуація це не є шаблон. В кожній ситуації може бути по-різному. Тобто у вас не у всіх буде ось така картина всередині, але суть перекриття вона всюди одинакова. Тобто просто методом випускання цегол ми робимо наше перекриття. Наше перекриття готове. Як я і казав, вийшло зробити двома рядами. Що маємо? Маємо два підйомні наших канали. Маємо ось тут прорізане місце під наш шубер. Тут зробили отвір у кахелю. І для естетики це можна зараз ще все гарно загладити термоклеєм. В нашому випадку це термоклей Baugut FMR. Можна залишити і так, це вже абсолютно ні на що не впливає, тільки вигляд. Ми, звичайно, це зараз ще пройдемо цим клеєм і будемо монтувати наш шубер. Нюанси по монтажі оцього шубера. Так, дивіться, перше, це треба нам дати такий стопор. В нашому випадку це звичайний болтик. Ми його тут засверліли, і тоді вже коли при відкриванні шубер не буде, тобто цей блін не буде вилітати з рамки. Другий нюанс – це є термошнур, який ми проклеїли понизу. Тут, де буде стик з цеглою. Третій нюанс – це шпилька. Вона заводська йде дуже коротка. В нашому випадку вона нам не підійшла, відповідно ми її переробили, просто звичайної шпильки. Пофарбували у чорний колір. Є і чорні шпильки, тобто можна купити відразу чорну, і тоді вже не треба буде нічого фарбувати. Ось такий нюанс. Відповідно просверліли ось тут отвір у кахелю. І зараз просто закладемо і все.
На даному об'єкті ми маємо козир в рукаві. І не показати його буде гріхом. Точніше, не на даному, а буквально по сусідству. По сусідству ми маємо наш старий об'єкт, в якому у нас встановлено 2 рекорди. Перший рекорд – це є найбільша кількість грубок в одній хаті. Це, повірте, це дуже багато. І серед тих грубок є другий рекорд – це найбільша по розміру робота, яку ми робили, тобто по кахелю. Відповідно, треба вам це показати, тому ми зараз перейдемо на той об'єкт. Нам дали ключі, ми маємо дозвіл і оглянемо ці об'єкти. Не бачили ми їх вже більше. Тобто останній об'єкт ми зробили, останню піч, яка там є, ми зробили півроку тому. З того часу там зробили ремонт і, відповідно, йдемо поглянемо. Навіть самим цікаво, що там відбувається, як наші печі себе почувають. Цей ключ відкриває ці двері, логічно. За тими дверима є купа грубок. Ще не кажіть, що ви бачили таку кількість. Я впевнений, що точно не бачите. Йдемо. Будемо починати по порядку. Тобто так, як ми робили, так і почнемо. Отож, починали ми з цієї кімнати. До речі, тут ще була така стройка, зараз вже все чистесенько. Оце була наша перша грубка, найменша, розмір 2 кахилини на 3. 2 на 3. Для цієї кімнати вона більше як достатня. Тут кімната, я не знаю, може 10 квадратів, плюс-мінус. Отака припала порохами наша перша грубка. Йдемо, глянемо на другу. Тут кімната дещо більша. І грубка також дещо більша. Розмір 2 кахилини на 3,5 кахилини. До речі, коли робили підлогу, бачу, понаклеювали скотч. І так і не повіддирали. Шкода, що ми так її поцували. Така красуня. Йдемо, поглянемо на третю. Це наша третя була по рахунку. Тут ще більша кімната, відповідно, грубка ще більша. Вже у нас є 3,5 кахилини на 2,5. Така вже більша, і дверцята на ширшій стороні має дещо такий вже кращий вигляд, типу така більш сучасніша. Напевно, ті папери, що ми палили. Потім, що ми перейшли куди? Ця була грубка перша у 23-му році. Потім ми закінчили цю і перейшли на гору, так? Йдемо на гору. Тут за дверима є ще одна, але вона була передостання, тому давайте по порядочку. До речі, з кожну грубку, яку ми тут робили, були якісь історії, приколи. От зараз, до якої ми йдемо, тут був такий прикол, що ми зайшли не у димохід. Тобто нам дали креслення будинку і мав бути димохід. Насправді то була вентиляція. Зараз дорозказую. Ходи. Була вентиляція, і ми зайшли у вентиляцію. Отут. Тобто нам сказали, що ось тут димохід. Відповідно, ми собі отим шубером зайшли в димохід, не маючи гадки, розпалили. Диму була ціла хата, тобто не горіло абсолютно. І потім власник будинку сказав, що димохід ще далі. Тому що це повністю все тут вентиляційні димохідні шахти. Ми тут пробивали стіну, щоб зайти в димохід. Ну, було весело. Бачу, пофарбували наш шубер у білий колір. Грубки в порохах страшне. Коли робили тут ремонти, їх трохи замостили. Тут вже маємо на 2 кімнати, тобто 4
на 3. Зараз ще покажемо задню частину, це у нас типу передня. Дверця високо, тому що канал у нас йде попід низ. Отака. Глянемо з другого боку. Ну, відповідно, маємо задню частину без абсолютно нічого, ніяких дверок, просто отакий виступ на кімнату. І це вже яка у нас? Четверта. Тепер йдемо п'яту покажемо. Ідентична, до речі. Ось така ідентична, просто вже з меншим виступом на цю кімнату, тому що з цією теж, ну тобто я казав, що з кожною були якісь приколи. Тут був прикол такий, що димохід у нас ось тут. Тут взагалі квест. Зараз покажу з того боку. І бачите, ми запустили її по максимуму туди, тому що там ми вийшли димоходом, бо тут не було як. І щоб це вікно обіграти, отут труба йде у димохід. Бачите, пофарбована на біло і, якщо чесно, майже її не видно. Давайте поглянемо з того боку, як воно виглядає. Тут випуск і погляньте, яка конструкція. Димохідна конструкція. 2 коліна, чи що, я вже і забув, 2 коліна. І перехід у ту кімнату і димохід. І, до речі, незважаючи на те, що тут тих безліч колін і ще та труба метрова, горить прекрасно, тяга чудова. Ідентична попередній. 4 кахилини на 3. Йдемо, поглянемо на 6-ту, так? Тут за дверима 6-та, але вона ще не остання. Остання буде 7-ма. І якраз та 7-ма буде, як я казав, у нас є 2 рекорди, це є кількість, тобто 7 грубок, 7 точок на одному подвір'ю, бо не в одній хаті, бо тут є у нас 6, а 7-ма там у літній кухні. Тобто, а другий рекорд якраз вона найбільша по розміру. Тут вже маємо кухню і тут ми маємо з варильною поверхнею. Теж все у порохах, але от маємо таку красоту. Маємо нашу варильну поверхню. Плиточку навкруг неї. Також така конструкція дещо вигнута димоходу і також пофарбовано в білий колір. Досить цікаво вийшло. Отака. Піч з варильною поверхнею. Красота. Давайте йдемо глянемо на ту найбільшу і останню по рахунку. Буквально 2 кроки і літня кухня. І тут наша 7-ма. Тут з цією роботою є такий дуже трагічний момент, тому що ми знімали дуже класне відео. Тобто таке все по пунктиках розказували, показували, і воно якимось дивом зникло з YouTube. Мені так шкода було на початку. Тепер я вже трохи забув. Та й вже легше, але дуже було шкода. Тобто відео нема, хоча ми тут були так, все класно розказали. Так, тут у нас ще дещо недороблено, але, звичайно, ми зможемо оцінити цю величезну піч. Подивіться, вона у нас також є на 2 кімнати. Тут є варильна, також поверхня. Все у порохах, страшне діло. Відповідно, маємо тут. Лишили ми її в 100 разів кращу. Вона зараз жахлива, якщо ще тут перетирали. Тут у нас є наша хлібопіч. Покажи, Діма, яка там всередині краса. Маємо хлібопіч. Таку причудову. Відповідно, тут внизу таке задумали для вигляду на дрова, арочні дверцята. Отака. І отут та конструкція вартує уваги. Тут типу у нас димохід
в один димохід зійшло. Відповідно, тут маємо від цієї варильної поверхні маємо вихід, тут є шубер, можна перекривати. Ну і відповідно там вже з самої хлібопічки також пішло у димохід. Ну, йдемо глянемо ще з цього боку. Вона переходить у цю кімнату, до речі, через душ. Одним словом собі захотів туди, через душ пройшов. Ну, взагалі, щось дуже цікаве, навіть туалет є. Чудо. Чудо. Ну, а тут задня частина нашої хлібопечі і задня частина нашої тої з варильною поверхнею. Присні заглушки, відповідно, така картина. Така ситуація, тобто 7 грубок, і оця найбільша, яку ми робили. Тобто вона не є, напевно, найбільша взагалі, тому що колись робили такі печі на півхати, але відповідно, якщо б ця, до речі, була також в одній кімнаті, а не через стіну, вона б теж півкімнати зайняла, але ця піч нам яка дала духу. Ми тут робили, не знаю, по-моєму, 2 тижні. Я щось не знаю, чи ми в день ряд робили ми в день? 1 ряд у день ми робили. Така була дуже-дуже важка робота. Єдине шкода, що коли ми її залишили, вона просто блистіла. Тому що ми це все відполіролюємо і відмиваємо. Що зараз з неї, якщо чесно, нам треба звідси тікати, закривати двері, бо я не можу це бачити. Дверки, все в порохах. Але нічого, відмиють. Така справа.
тепер, коли залишилось тільки розпалити дрова, я вам розкажу найцікавішу історію, якою закінчується ця грубка. Ця грубка закриває нашу 2-річну історію. Це наш особистий рекорд, і думаю, що, напевно, рідко у кого таке взагалі було. Справа в тому, що ця грубка по рахунку є 15-та у однієї людини. Не у одному будинку, було 3 будинки, але в загальному це 15-та наша робота і завершальна однієї людини. І саме цією 15-ю ми закриваємо. Це 2 роки тривала ця вся історія. Це, якщо чесно, наскільки незвично, наскільки якось не вкладається у голові. І навіть зараз дещо сумно, тому що коли ми робили першу, на тому першому об'єкті там було, по-моєму, 7 грубок. Це була п'ятикутка, були подібні такі, тобто там були різні. І ми коли бачили ту купу кахелю на тих 7, це було, тобто ти думав, що цей кахель не закінчиться ніколи. Потім ми переїхали на інший об'єкт. Тобто це було протягом 2 років, повторюю. Переїхали на інший, і там також було 7, до речі, тих, які я показував вам. І потім додалась ще ця одна, це вже в цьому будинку вона тільки одна. Тобто, і ми вчора сиділи з Дімом і так собі думали, що якщо би той весь кахель, який пішов на цих 15 грубок, я не знаю, напевно, цієї півкімнати було б просто закладено. Я вже не кажу про цеглу, якої там просто пішло тисячі. Ось така незвична, цікава для нас історія. Що стосовно цієї, скажу вам чесно, вона нам пішла досить легко, незважаючи на те, що це був 2-й поверх, і ми, їдучи сюди, такі, знаєте, в нас були невтішні прогнози, ми себе мучили, як ми маємо то зробити, як ми маємо ходити. Але якось, слава Богу, пішло дуже легко, тому ми навіть сьогодні говорили, що тут наскільки все ідеально вийшло, що навіть просто нема до чого, знаєте, придертись. Тобто хотів би краще, то вже нема куди. Наскільки воно вийшло все навіть по підлозі. Тобто ми це закінчили, залишаємо, і тут абсолютно нічого не треба доробляти, просто занести меблі і собі далі спокійно жити. Вона така вийшла, знаєте, досить проста, але це якраз оця простота, вона тобто це найперевіреніша грубка, прості дверцята, прості канали, але вона буде суперефективна, це однозначно, і оцю кімнату вона буде нагрівати це 200%. Я зараз, як завжди, традиційно розпалюю, традиційно показую вам з кожного боку, і, як завжди, чекаю від вас на підтримку. А найкраща підтримка для нашого каналу – це є ваші коментарі, подобайки і поширення наших відео. Все це разом взяте, воно просуває наш пічний контент, нас стає більше, і це в першу чергу ваша заслуга. Ну і наша також трошки. Тож всім дякую, хто додивився до кінця, хто був з нами. Попереду новий об'єкт, як завжди, через буквально пару днів. Тому, як я і казав, рік, маю надію, що буде досить плідний, досить цікавий на якісь гарні і цікаві і нові об'єкти.